Не зробив щеплення, звільнять з роботи. Або ж, якщо не зробив щеплення, не впустять до Польщі. Або ж взагалі Польща закриває кордони. Ці питання, друзі, я отримую щодня і по декілька разів на день. Ну і сьогодні я хочу розвіяти ці міфи, тому ставимо лайк і переходимо до перегляду. Звичайно ж, друзі, традиційно перед тим як ми розпочнемо, запрошую вас до нашої спільноти у Вайбері, нашій Польщі, де нас уже понад 12 тисяч учасників, де ми спільно з українцями ділимося своїм досвідом відносно легального перебування на території Польщі та легального перетину кордону. Посилання ви зможете знайти в описі та в коментарі до цього відео. Ну а ми переходимо до наших трьох міфів. Що ж буде, якщо ти не вакцинувався, то тебе звільнять з роботи, друзі? Я гадаю, що ви зараз не зробили ще щеплення і працюєте в Польщі на роботі. Якщо це дійсно так, то ви можете написати про це в коментарях, щоб кожен українець, який планує приїхати до Польщі, або ж на даний момент працює в Польщі і переживає, панікує, що його звільнять, Напишіть свій досвід. Поясніть. Їм що це дійсно неправда, і Польща, можливо, точніше, польська влада, може лякати, але точно цього не зробить, адже конституція Польщі це забороняє робити. Ну і звичайно ж, тих, хто не зробив щеплення, будуть не впускати до Польщі. Я гадаю, що досить багато українців на сьогоднішній день перетинає кордон з України до Польщі, тобто в'їжджає до Польщі і, не маючи щеплення, без проблем сюди приїжджає. Тобто відбуває 10 днів самоізоляції, так званого карантину, і йде працювати. Якщо це сезонна робота, ну тоді людина може паралельно ще працювати і відбувати карантин. Або ж є категорії, які звільнені від проходження самоізоляції. Але точно немає такої заборони, що якщо ви не зробили щеплення, то вас не впустять в Польщу. Багато людей мені це пишуть запитання. Тому ви також, друзі, можете пояснити цим людям, які пишуть в коментарях під це відео, що це дійсно не так. І також чомусь останнім. Півмісяця місяця є популярне запитання, що Польща з 1 вересня, з 1 серпня було, що закриває кордони, але бачите, не закрили. Чому вони це пишуть? Звідки ця інформація? Я написав в інтернеті, Польща закриває кордони. Ніде не знайшов такого повідомлення, що від 1 вересня, наприклад, Польща закриває кордони. Друзі, завжди всю інформацію відносно. Перетину кордону можна перевірити на офіційних сайтах прикордонної служби Польщі або ж України. Ну або ж якщо карантинні зміни, це Міністерство охорони здоров'я Польщі і також Міністерство охорони здоров'я. України там завжди буде точна інформація. Звичайно ж, просто написавши в гуглі назви цих органів, ви можете їх знайти в гуглі без проблем і прочитати все, і можливо через прикладач собі перекласти, якщо ви польської мови не знаєте. Друзі, якщо була цікава інформація, обов'язково діліться нею із друзями, щоб ніколи нікого не ввести в оману. І також підписуйтесь на канал, щоб і надалі слідкувати тільки за перевіреною інформацією. На сьогодні, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимося до наступного відео.